Олександр вже 6 років займається танцями з собаками. Зі своїм партнером по танцмайданчику Кубиком приїхала з Києва на змагання до Дніпра. Мені подобається розкривати таланти, не якісь шаблонні команди, а придумувати щось нове. Олександра переконана, танцювати можна з будь-якою собакою. Ролі не грає ні її вік, ні порода. Можна з маленькими, з большими, з медленними, з швидкими, абсолютно з любими. Можна підібрати і музику, і якісь движення совмісні під будь-яку собаку. І під будь-якого людину, не обов'язково навіть вміти танцювати. Одеситка Анна танцює з джек-рассел-тер'єром Брунно вже 5 років. Розповідає, цей напрямок не надто популярний, тож намагається докластися до його розвитку. Це можливість пообщатися зі своєю собакою, тому що ми всі дуже любимо їх і хочеться контакту хорошого з ними. Вот, возможность поискать ключики. Ну и плюс, конечно, творчество. А потом, если человек любит танцевать, это тоже еще один способ потанцевать, выразить себя. Это все должно быть с таким вот удовольствием, без видимого напряжения. И собаке должно нравиться, и тебе должно нравиться. И потом все это должно быть гармонично и красиво, самое главное. Організаторка змагань Ангеліна Шведченко зізнається, із задоволенням би приходила на такі змагання лише як учасниця. Проте такі заходи унікальні. Я сама вже багато років займаюся танцями з собаками і поняла, що якщо я це не зроблю, то для мене це ніхто не зробить. Судді оцінюють виступи за кількома критеріями – загальне враження, техніка та інтерпретація музики. Якщо ж з вигляду та поведінки собаки помітно, що їй виступати не подобається, то учасників можуть дискваліфікувати. Какая-то идея должна быть. То есть музыка должна быть обыграна. Костюм вот, ну, такой очень зрелищный, красивый. Серед глядачів Наталя зі своїм чотирилапим другом. Вона також вирішила зайнятися кінологічним фристайлом і вже рік тренується зі своїм напарником. На змагання прийшла по натхнення та враження. Коли у неї виходить якийсь трюк, це класно. Стільки щастя у собаки, у тебе. Владислав Яценко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.